Кохання до смерті. Переселенка з Донбасу приїхала на Хмельниччину знайомитися з родичами обранця. Погостювала тиждень, нареченого вбила, а його домівку обікрала. Подробиці у сюжеті. Вони познайомились у столиці за кілька місяців до трагедії. Він – заробітчанин з Хмельницького, вона приїхала з Донеччини. Хлопець зважився привезти кохану на сімейні оглядини до рідної Славути. Зупинилися у батьківській хаті, яка залишилась чоловікові у спадок. Цілий тиждень чоловік водив обраницю по селу і знайомив з багаточисленими родичами. У кожній хаті пару зустрічали щедрим застіллям. Селяни згадують, міри у вживанні спиртного уродженка сходу не мала, до того ж вживала і наркотики. Всі дні заливалася, всі дні вона заливалася. І коньяки, і вина. Прийшла я сюди в хату, курить, травку сидить. Ранком після чергових посиденьок до братової оселі зателефонувала старша сестра, але слухавку взяла його співмешканка. Вона сказала, він спить. Я ще сказала, розбуди, я хочу таки його привітати. І ні, він спить, ти ж знаєш, він не проснеться так рано, бо ми довго сиділи, щодруху гуляли. Не додзвонилася Валентина братові і згодом. Після гучного застілля пара добряче посварилася. Чоловік почав погрожувати коханій та у відповідь схопилася за ножа і штрикнула ним кривдникові у груди. Коли зрозуміла, що чоловік не дихає, вирішила якнайшвидше тікати назад до Києва, а заразом обікрала помешкання. Проте доїхати до столиці так і не встигла. Випадковим свідком її утечі став шурин потерпілого. Чоловік відчув неладне і побіг до хати родича. Там і виявив тіло. Я побачив тіло, що він там лежить біля кроваті. Я думав, що він якийсь розукрашений. Ну, що друга чи що? Я ще не взагалі не. Я до нього підходжу за ногу, кричу Васько, такого він все й врушиться. Ну, коротше, він закляв. І все, як повністю. Я ще й не бачив ті рани на серці. Я просто бачив, що на руці рана була велика, така поріз великий. Вже за півгодини фото ймовірної убивці мали всі пости ДАІ. Жінку затримали державтоінспектори на Житомирщині. З метою затримання злочинця було поінформовано працівників найближчого посту по шляху руху вказаного транспортного засобу, поінформовано водія транспортного засобу, на якому пересувався ймовірний злочинець. Нині Різунка під вартою свою провину визнає, проте твердить, то був самозахист. Ну, почав мене бити. Ну, і вийшло так, що під руку попався нож. Родним би я хотіла сказати, якщо вони можуть, то пусть вони мене простять. Якщо провину горе-нареченої доведуть у суді, вона може потрапити за грати на строк від 7 до 15 років. Анастасія Бобкова, ТВА.